Мінометники батальйону «Санти» вантажать міну на нічний виїзд групи. На Донецькому напрямку рашисти щоденно намагаються прорвати оборону. Нашим хлопцям важко, але ворогу за цей час не вдалося просунутись ні на метр. Будемо дежурити, тому що лезуть. І лезуть ніхер. Якби підтримки від арти, від тяжелої особи нема. Тому стараємося все самі, все в своїх силах. Цей шквальний вогонь артилерії не припиняється навіть вночі. Рашистські дрони буквально висять над позиціями, тому пересування на передові лише у повній темряві. Росіяни засипають снарядами навіть одну людину, не кажучи вже про машину з бійцями. Ворожа артилерія заспокоюється лише під ранок, та й то ненадовго. Російські дрони знову в повітрі, тому ранкову каву доводиться готувати обережно, під укриттям. Юра, заходь. Ну, зайди. Ворог звідси у прямій видимості. Поки осінь, хлопців маскують кущі та дерева. Місцями дистанція до рашистських укріплень не більше 30-40 метрів. Про повноцінне гаряче харчування тут доводиться забувати. Навіть запах їжі може стати приводом для обстрілу. Ось так після чергового прольоту ворожого дрону обстріл поновлюється. Зазвичай артпідготовка росіян продовжується штурмом, тож позиції приведені у бойову готовність. Казка Володимира посічена уламками під час крайнього бою. Російський десант почав висаджуватись прямо перед його окопом. На цих кадрах тіло та документи уродженця Якутії, який прийшов визволяти Україну від українців. Володя каже, в тому бою рашисти зазнали чималих втрат. Мінометний обстріл їхній, то ми були в укритті. Коли почули звук бойової техніки, вони вже підійшли ближче, вони почали висаджуватися. Мій товариш, який загибнув, значить, почав викидувати з окопа гранати, і ми прийняли бой. Їх багато посікло, вони почали забирати ранених, відповідно, ну і удалилися. В цьому бою нашим захисникам вдалося підбити один танк, 5 БМП та знищити до десятка рашистів. Ну, ось бачите, як піклується російське керівництво про своїх військовослужбовців. От такі металеві шоломи – це стандарт для російської армії і для наступаючих підрозділів. Ну, власне, вони ні від куль, ні від уламків не рятують. Утім, з радянського рашистів не тільки шоломи, а й мислення. Євген воює ще з 15-го року. Каже, за цей час у росіян в тактиці майже нічого не змінилось. Попри втрати, вони продовжують ходити в лобові атаки. Якщо це дуже близький контакт, то йде без підтримки техніки. Якщо десь висуваються з глибини, на техніки під'їжджають до нас, спішуються. Під прикриттям танків, БМП пробують прорвати нашу оборону. Піхота вступає в контакт. Згідно їхнього статуту, вони так і діють. Як прописано в совєтському статуті, вони по ньому працюють. Наші хлопці вже звикли до бруду, дощу, відсутності нормального харчування та постійної загрози смерті. Кажуть, стерпіти можна все, аби тільки не пустити ворога далі. І вони його не пустять. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.